сьогодні на засіданні фракції партії «Народний фронт України» було прийнято рішення одностайно підтримувати закон про антикорупційний суд. Ми дуже детально працювали над цим законом, що наша фракція разом з іншими фракціями Верховної Ради, хто розуміє важливість прийняття такого закону, будуть голосувати за. Навіщо Україні потрібен антикорупційний суд? Він потрібен для того, щоб там були повністю незалежні судді, які отримують достатню зарплатню, які будуть захищені державою від усіх можливих впливів, того, щоб вони могли приймати рішення по самим високопосадовим корупціонерам. Були особливо відмічені наступні моменти, що наші західні партнери рекомендують нам дослуховуватися при відборі суддів до думок іноземних спеціалістів, які саме мають досвід роботи в антикорупційних судах, верховних судах або в міжнародних судових інстанціях. Це потрібно для того, щоб наші судді були відібрані краще з найкращих. Завтра ми починаємо розглядати законопроект про антикорупційний суд з урахуванням того, що до нього є 1900 правок. Ми будемо всю середу розглядати правки і у четвер будемо виходити на результативне голосування.